В неї зараз і розпитаємо. Лізо, вітаємо, привіт. Розповідай, чим, якими проблемами діляться військовозобов'язані під ТЦК. Отже, вітаю, колеги, вітаю, студія. Дійсно, сьогодні 16 липня і спливає термін, коли військовозобов'язані можуть оновити військово-облікові дані. І зробити це можна, зокрема, через застосунок «Резерв Плюс» або ж у ЦНАПах та ТЦК. І от, власне, черги у ТЦК ми спостерігаємо ще з минулого тижня. І позаду мене можемо побачити. Ми зараз перебуваємо, до речі, біля одного зі столичних ТЦК і бачимо, що дійсно є великі черги. Деякі люди, вони сюди прийшли взагалі рано зранку. І ми встигли поспілкуватися з ними, попитати, з якими труднощами вони зіштовхнулися при оновленні своїх даних. І отже, прошу поставити. Обновив 2 тижні назад, і ну, тут мрак. Угу. Тут мрак вже давно. Що значить мрак? Люди по декілька місяців не можуть вклеїти ВІН-код, наприклад, тому що, ну, не знаю, у ТЦК щось не виходить. Угу. А що ви зараз тут чекаєте? Подати документи, вклеїти ВІН-код. Я оновив вже дані, ну, в ЦНАПі ще давно, мене витяг, от. Але так як я з Маріупольського РВК, мені треба стати, ну, як я живу в Києві зараз, треба стати в Подольському районі, от, міста Києва, і от зараз, не знаю, чекаю, коли, колись моя черга прийде, напевно, дуже на це сподіваюся. Отже, я вже 4-й день виходить з минулого вівторка, тобто це черга зараз стоїть на взяття на облік і отримання військово-облікових документів. Оновлення даних, в принципі, з електронною чергою відбувається як, ну, швидко, а от все решта, скажімо так, да, дуже повільно. Отже, так само ми сьогодні зіштовхнулися із ще однією цікавою історією. До ТЦК прийшов чоловік, якого взагалі рахували померлим, оскільки колись, ще у 2001 році, при взятті на облік сталася певна помилка, коли він оновлював свої дані, і він сьогодні нам розповів свою історію. Я так само прошу її поставити. Ну, оновився я, коли 2.07 через Резерв Плюс. Авторизувався, все нормально, документ отримав. Читаю, не військовозобов'язаний. Причина – померлий. Виключено з списку все. Після цього звертався в ЦВК. Вони сказали, що вони нічого не можуть допомогти, тільки сюди. В ТЦК йти, ну, і доказувати, що ти живий. Ну, вже тут, в принципі, вони зняли там птічку, відкоригували, що я живий, вже пішли оновлення по реєстру. В принципі, в мене все окей. Тому що сказали, що потрібно перереєструватись в Резерв Плюс і можна затягнути новий документ, який в мене зараз є, роздрукований, з QR-кодом, вже все нормально, з обліковою спеціальністю, все так. Отже, за інформацією з ситуаційного центру Міністерства оборони, за тиждень з 8 по 14 липня облікові дані через застосунок «Резерв Плюс», ТЦК або у ЦНАПах оновили ще 995 тисяч 224 громадян. Загалом, станом на 14 липня поточного року, кількість оновлень загалом сягнула 4 мільйони. І оновити дані можна, зазначу, звернувшись у найближчий ТЦК або ж ЦНАП. Отже, зараз ми продовжимо відслідковувати ситуацію та інформувати вас про подальший перебіг події у столичних ТЦК.